Ефір! Всміхайтесь. Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. Мене звати Олег, і сьогодні оновлений огляд кращих фантастичних проєктів другого півріччя 2023-го та дещо з очікуваних новинок 2024-го. Зверніть увагу, що деякі фільми, до прикладу «Крейвен. Мисливець» та «Дюна. Частина 2», прем'єри яких були заплановані на осінь 2023-го, були перенесені на 2024 рік через страйк американських сценаристів та акторів. Також до вашої уваги цікава інформація про «Дивний Дива 5» та «Хижак 6». Частина проєктів вже отримала свій рейтинг сервісу МДБ, та краще ваша власна оцінка, ніж будь-яка інша. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові серіали та фільми 2023 року, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Трохи надмірно, не думаєш? А я думав якраз. Фантастичний фільм «Ворог» – нова робота режисера Гарта Девіса, постановника знаменитої стрічки «Лев». Фільм мав 6 номінацій на «Оскар» та 4 на «Золотий глобус». Після «Лева» режисер замахнувся на Марію Магдалену, та, на жаль, того успіху вже не мав. Цього разу Гарт Девіс зацікавився екранізацією книги Єна Ріда про світ майбутнього, де практично всю планету спустошено через руйнування навколишнього середовища. За сюжетом фільму дії розгортаються у недалекому майбутньому. Життя молодого подружжя перевертається з ніг на голову, коли на їхню ферму прибуває незнайомець і повідомляє чоловікові, що його відправляють на велику космічну станцію, а його дружину залишають у компанію сторонньої людини, яка згодом виявляється новим досконалим роботом. Ситуація швидко загострюється, і незнайома особа перетворюється на смертельного ворога. Гарт Девіс самотужки написав сценарій разом із автором бестселера Єном Рідом, тому ми очікуємо дуже якісної екранізації від чудового режисера-візіоніста на зразок Дені Вільньова. 10 років тому штучний інтелект, створений для нашого захисту, підірвав у Лос-Анджелесі ядерну боєголовку. Фільм «Творець» – науково-фантастична картина режисера Гарета Едвардса, найбільш знайомого вам за чудовим проектом «Бунтар-1. Зоряні війни історії». Новий фільм піднімає хвилюючу багатьох тему можливого конфлікту людей і активно прогресуючого штучного інтелекту. Про це часто дискутував легендарний Стівен Хокінг і не втомлюється застерігати епатажний Ілон Маск. За сюжетом фільму наближається війна між людством і штучним інтелектом. Очолити боротьбу за виживання випадає головному герою на ім'я Джошуа. Це досвідчений, загартований у спецопераціях колишній агент спецназу, котрий депресує через зникнення своєї дружини Майї. Його завербують, щоб вистежити і вбити творця невловимого архітектора прогресивного штучного інтелекту. Творець розробив таємничу зброю, здатну покласти край війні і всьому людству. Тож Джошуа та команді елітних оперативників доведеться проникнути у саме серце окупованої штучним інтелектом території. Однак там вони з'ясовують, що страшна зброя кінця світу, яку їм доручили знищити, це штучний інтелект у вигляді дитини. Воїн, вигнанка, повстанка, джедай. 23 серпня на Disney+ відбулася прем'єра нового серіалу зі всесвіту «Зоряні війни» Асока. Проект присвячений персонажу Асоки Тано, учениці Енакена Скайуокера. Ігровий серіал став продовження анімаційних повстанців. В Асока з'явилися центральні персонажі мультсеріалу, наприклад, Гранд Адмірал Траун, якого зіграв Ларс Міккельсен, і сирота Езра Бріджер, в ролі якого Еман Еспанді. Сюжет розгортається навколо Асоки, яка вирушить на пошуки зниклого Езри та на полювання за адміралом Трауном. Новий спін-офф, багатий нецікавий сюжет, неймовірні пригоди та харизматичних персонажів. Так, наприклад, ми познайомимося з Бейланом Сколом, колишнім лицарем-джедаєм, який пережив велику чистку джедаїв і став найманцем імперії, його ученицею Шинхаті та мандалорським приводом Сабіною Рен, яка бере участь у повстанні Нової Республіки та активно допомагає Асокі Тано у пошуках Езри Бріджер. Крім них будуть молодий Люк Скайуокер та капітан Рекс у виконанні Таймура Моррісона. Є надія, що Асока може стати гідним конкурентом серіалу «Мандалорець». Завантаження третій сезон – продовження фантастичного серіалу 2020 року, який об'єднує в собі елементи комедії, мелодрами та детектива. Треба відразу відмітити, що серіал несподівано здобув гарний рейтинг від сервісу МДБ, що й дало йому змогу ще на 2 повноцінні продовження. До своїх ролей повернулися чудові молоді актори Робі Амел, Енді Алло та Алегра Едвардс. За сюжетом серіалу «Завантаження» у недалекому майбутньому люди винайшли спосіб завантажувати себе після смерті в особисто обраний варіант потойбіччя. Після передчасної
власної загибелі, головний герой Нейтан потрапляє у власну версію раю, де зустрічає дівчину на ім'я Нора. Вони закохуються один в одного, але є одне але. Нора – дівчина не з комп'ютерного світу. Після низки досить цікавих та кумедних подій, персонажі Нори та Нейтана зустрічаються у реальному світі. За сюжетом 3-го сезону Нейтан здобув власне тіло, але залишається великий ризик його нової передчасної смерті протягом однієї доби. Цей час потрібен Норі, Нейтану та групі опору комп'ютерним завантаженням під назвою «Лудити», щоб розкрити змову найбільших бізнесменів Америки та знайти вбивць самого Нейтана. В цей самий час одна із працівниць компанії Horizon проводить перезавантаження Нейтана, а його колишня дівчина Інгрид знову вирощує для нього нове тіло. Схоже, що ні про що не здогадуючись, вони врятують головного героя, а на Нейтана чекає повернення до комп'ютерного світу Лейкв'ю та нова порція надзвичайних пригод. 29 вересня на Amazon Prime Video відбулася прем'єра нового супергеройського серіалу «Покоління Ві». Це спін-офф фантастичного бойовика «Хлопаки», а головні ролі виконали Джаз Сенклер, Патрік Шварценеггер, Лізі Бродвей, Лондон Торт та багато інших. Дія проекту «Покоління Ві» розгортається в єдиному в Америці коледжі, де навчаються лише студенти із суперздібностями. Контролює навчальний заклад компанія з виробництва супергероїв Vought International. Охоплені гормональними бурями, молоді супери щодня перевіряють свої фізичні, моральні та сексуальні кордони та змагаються один з одним у отриманні найкращих контрактів у найбільших містах країни. «Покоління Ві» є побічним продуктом книги Крипки The Boys і заснований на сюжетній арці коміксів Віго та Гонав авторів Гарта Еніса і Дерека Робертса. Події проекту розгортаються одночасно із 4-м сезоном серіалу «Хлопаки». Те, що ми робимо, це гра в богів. Ми ними і є. Другий сезон фантастичного серіалу «Локі», одного із найкращих проєктів зі всесвіту Марвел, вийшов на Disney+, і складається із 6 епізодів. Варіація Локі, роль якого виконує Том Хіддлстон, що з'явилася після подій фільму «Месник і фінал», продовжує подорожувати у часі та просторі в кампанії агента Мьобіуса у виконанні Оуена Уілсона. Джонатан Мейджорс повернувся до ролі Канга Завойовника, а одного із колоритних персонажів нового сезону зіграв актор Ке Хью Куан, що здобув Оскара за роль у фільмі «Все завжди і водночас». До речі, хто не впізнав, то це ж той самий маленький помічник із перших частин знаменитої франшизи про Індіану Джонса. Новий сезон серіалу «Локі» починається після шокуючого фіналу першого сезону, коли Локі виявляється втягнутим в битву за існування організації управління часовими змінами. Локі знову співпрацює з цією структурою, незважаючи на те, що агент Мьобіус його не пам'ятає, а знайомий всесвіт летить до гори Дрегом. Разом із Мьобіусом, мисливцем Б-15 і командою нових героїв Локі подорожує по все більш небезпечному мультивсесвіту у пошуках жіночої версії богообману Сільвії, судді Ренслеєр, міс Хвилинки та просто нових пригод на свою п'яту точку. Він має врятувати знайомий всесвіт та зберегти право на свободу волі та особистого вибору. Якого? Картина Марвели – це сіквел Капітана Марвел та одночасно кросовер до деяких серіалів Disney+. За сюжетом нового фільму Керол Денверс, роль виконує Брі Ларсон, знаходить свою втрачену особистість, відібрану тиранами Крі, і мститься вищому розуму. Однак непередбачені наслідки призводять до того, що Керол звалює на свої плечі тягар дестабілізованого всесвіту. Коли вона проходить через червоточину, яка повинна вивести її на революціонера з числа Крі, її сили таємниче переплітаються зі здібностями інших людей. Супергероїня Керол Денверс, її фанатка Камала Хан у виконанні Іман Велані та співробітниця організації Меч Моніка Рамбо, в ролі якої Тейона Паріс, міняються одна з одною тілами щоразу, коли використовують суперздібності. Щоб вирішити цю дивну ситуацію та врятувати всесвіт, їм доведеться об'єднатися та навчитися працювати разом. Щоб краще зрозуміти новий фільм, потрібно ознайомитися з серіалами «Міс Марвел», там перша з'явилася Камала Хан, та «Ванда Віжн», у якому Моніка Рамбо набула суперздібностей. Після всього, що ви побачили, ці ігри, для чого вони? «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій», приквел франшизи «Голодні ігри» про сходження Коріолана Сноу, майбутнього президента Панейма, поціновувача білих троянд та головного ворога Кітнес Евердін. Дія нового фільму розгортається за 64 роки до подій першої історії про Кітнес. В пам'ять про війну та покарання за бунт правителі Панема організували голодні ігри. За 10 років мешканці Капітолію виявилися пересичені кровавим видовищем і у рейтинги почали падати. Щоб знову зацікавити розбещених столичних жителів, розпорядники додають до правил гри менторів.
Тепер нащадки багатих сімей Капітолію повинні взяти під опіку одного трибута. Трибут із найбіднішого дистрикту 12 на ім'я Люсі Грейберт, одна із головних героїнь цієї картини, дістається Коріолану Сноу, спадкоємцю впливового, але збіднілого роду. Що ж до Люсі, то вона колишня мандрівна циркачка, автор пісні «Дерева шибеника», яку пізніше співає Кітнес Евердін, та ключова постать у планах Сноу здобути велич. Я вб'ю Аквамена і знищу все, що йому дороге. Я вб'ю його сім'ю і перетворю його королівство на попіл. «Аквамен» і «Загублене королівство» виходить на екрани світових кінотеатрів в кінці цього року. Це багато що говорить про плани DC на франшизу «Аквамен» та їхнє сильне бажання взяти фінансовий реванш за попередні провальні проекти 2023 року на кшталт «Шазам 2». Я просто ідіот. Просто кажучи, вони дуже сподіваються максимально зібрати грошенят на Різдво та Новий рік. Хорор-режисер Джеймс Ван, який є постановником першого «Аквамена», зняв сіквел про підводного супергероя Артура Карі, в ролі якого Джейсон Момо. Над Атлантидою нависла нова загроза, здатна призвести до незворотньої катастрофи. Навіть Аквамен не зможе впоратися поодинці. Він має укласти несподіваний союз заради порятунку свого королівства. До своїх ролей з першого фільму повернуться Ембер Хьорд, Патрік Вілсон, Дольф Лундгрен та Ніколь Кідман. Згідно з недавніми чутками, це чи не останній блокбастер нинішнього кіновсесвіту DC перед масштабними змінами Джеймса Ганна та Пітера Сафрана, які збираються освіжити франшизу. Що ж, маємо надію, що у Джеймса Ганна все вийде, а то ще одного чорного Адама всесвіт DC напевно не переживе. Я гадаю, що вони хочуть. «Бунтівний місяць» – це космічна одіссея з двох частин, задумана Заком Снайдером ще у 80-х роках минулого століття. Нова картина – частково із «Зоряні війни» і ремейк фільму Акіри Куросави «Сім самураїв». Режисер спочатку запропонував ідею Лукасфільм, але зрозумів, що його швидше за все змусять зробити проект з відомими вже персонажами із всесвіту Лукас та Дісней. На момент творчих сумнівів у виробництво включився Netflix, який надав режисерові більше творчої свободи. Дія картини розгортається у всесвіті, який контролює корумпований уряд материнського світу. Його владу підтримує армія Імперіуму, яка підпорядковується регенту Белізарісу у виконанні актора Фрафрі. Якось солдати Імперіума, очолювані адміралом Атікосом Ноблом, роль виконує Ед Скрейн, приземляються на мирному місці Вельт і вимагають від місцевих урожай, щоб забезпечити армію. На збори їм дають кілька тижнів, але місцеві не мають наміру покірно підкорятися Імперіуму. Ці події призводять до того, що фермер Гуннар, актор Міхіл Хейсман та Кора, в ролі якої Софія Бутела, разом вирушають на пошуки воїнів, готових допомогти Вельді і, можливо, нарешті побороти Імперіум. Перший фільм буде зосереджений на знайомстві глядачів із Всесвітом, де Кора та Гуннар шукають воїнів у 9 світах, а другий на битві з Імперіумом. Чому ти полюєш? Мій батько впустив у світ зло. Я його виганяю. Крейвен Мисливець – американський супергеройський фільм, заснований на коміксах видавництва Marvel Comics. Це нова частка у супергеройському всесвіті, який будується навколо Венома та інших ворогів людини-павука, але, як не дивно, без нього самого. Крейвен Мисливець кілька разів мав з'явитися у фільмах про інших персонажів, однак у 2017 році компанія Sony зненацька зацікавилася створенням сольного проекту. Картина є четвертим фільмом медіафраншизи «Всесвіт людини-павука» від Sony, а режисером виступив Джей Сі Чендлер. Актор Аарон Тейлор Джонсон, який раніше блискуче зіграв у бойовику «Швидкісний поїзд», отримав роль головного героя, брутального Сергія Кравінова, який радикально захищатиме природу від стороннього втручання. Також у фільмі з'явиться суперлиходій Хамелеон, роль виконує Фред Хехінгер та жриця Каліпсо. Оскароносна зірка Рассел Кроу виконує роль батька Крейвена, Олександра Ніволо роль носорога, а Крістофер Еббет – головного лиходія, одного із супротивників людини-павука, таємничого іноземця. Крім цього, стало відомо, що Тейлор Джонсон підписав угоду, згідно якої він виконує роль Крейвена-мисливця у кількох майбутніх фільмах. Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса. Та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрітів. «Дюна. Частина 2» – пряме продовження фільму «Дюна» 2021 року. Блокбастер Дені Вільньова продовжить розповідати про події першої книги одноіменного циклу Френка Герберта. За сюжетом фільму в центрі уваги знову юний Пол Атрейдес, який, об'єднавшись з Фріменами, планує помститися ворогам, які знищили його родину. За словами режисера, картину слід сприймати не як сіквел, а як другу частину. Фільм починається саме з того моменту, де ми з вами залишили головних героїв. Немає жодного стрибка у часі.
Нова картина приділить більше уваги романтичним стосункам Пола Атрейдеса та Чані у виконанні Зендеї, а також персонажу Леді Джесіки, яка постає перед нами у похмурому та суворому вигляді. На її обличчі татуювання, що символізують пророцтво Бене Гесеріт. У другій частині Дюни з'явиться багато нових персонажів, знайомих лише справжнім фанатам одноіменної книги. Наприклад, Флоренс П'ю виконує роль принцеси Ірулан, дочки падишаха імператора Шадами IV, якого зіграє Крістофер Уокер. Всі ми пам'ятаємо, що прагнучи усунути потенційну небезпеку з боку дому Атрейдес, Шадам вступив у таємну змову з головою дому Харкон. Остіну Батлеру дісталася роль Федраута. За сюжетом книги йому дуже кортить очолити дім Харконен, однак він є лише другим у черзі спадкоємців одразу після свого жорстокого та непопулярного брата Рабана. У Вільньова цей персонаж буде блідим, немов труп. Леа Сейду втілить на екрані леді Марго Фенрінг, а до своїх ролей повернуться Джордж Бролін, Стеллан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Дейв Батіста і Шарлотта Ремплінг. «Дивні дива 5» – довгоочікуваний сезон американського научно-фантастичного серіалу від братів Дафферів. Колись давно вони хотіли зробити ремейк фільму «Воно» Стівена Кінга, але пізніше передумали і в 2016 році створили перші «Дивні дива», де залишили багато посилань до творів цього письменника. На початку 2022-го брати Даффери підтвердили, що їхній серіал завершиться 5-м сезоном, а перша серія вийде під назвою «Частина перша повзання» і буде написана та зрежисована самими Даффер. Творці проекту відзначили, що частина незадіяних ідей, задуманих спочатку для другого сезону, буде реалізована в 5-му. Прочитавши відгуки про 4-й сезон, вони вирішили змінити фінал серіалу, але більшу частину початкового сценарію завершальної історії все ж таки залишили без змін. До акторського складу нової частини увійшла знаменита вбивця термінаторів Лінда Гамільтон, а режисер Ден Трахтенберг, що відомий вам за останнім фільмом про хижака, зніме щонайменше одну серію сезону. Не перебільшимо, якщо скажемо, що мільйони глядачів, і серед них чимало українців, з нетерпінням очікують на новий сезон «Дивних див». Ну що, готові до чогось новенького? Окрім цих чудових проєктів, у 2024 році на екрани кінотеатрів повинен був вийти фантастичний фільм Дена Трахтенберга «Здобич 2», або, як його називають поза очі, «Хижак 6». Враховуючи те, що Ден був задіяний на зйомках серіалу «Дивні дива 5» та деякі проблеми через страйк американських сценаристів та акторів, прем'єра фільму, скоріш усього, буде перенесена на 2025, але то не точно. Що ж ми побачимо у другій частині картини «Здобич» чи у 6-му фільмі про хижака? Відразу скажемо, що це здебільш наші обґрунтовані припущення та безкоштовні підсказки режисеру картини Дену Трахтенбергу та сценаристу Патріку Ейсену. Після того, як Нару повернулася в рідне плем'я з головою хижака в тендітних жіночих руках, вона стає в очах команчів не лише великим мисливцем, а й вождем племені. Здавалося б, ворог знищений і час для переможної п'янки, але то було б занадто просто. Наприкінці 5-го фільму ми бачимо ще 3 прибуваючих на землю і прямуючих до табору індіанців корабля хижаків. Незважаючи на те, що команчі змінять місце свого розташування і підуть зі звичних насиджених місць, у 6-й частині на нас чекає велика бійка рідного племені Нару проти нової навали безжальних чужинців. Постає велике питання про те, як Нару зможе впоратися проти щонайменше 3 мисливців із далеких зірок. Це буде дуже складне завдання не тільки для індіанців великих рівнин, але й для творчої фантазії Дена Трахтенберга та Патріка Ейсена. Хто хоче побачити мій махач зі змією? Бляха, я!